Ми зібрали новий колектив, він з старого складу залишилось два гравця, це новий колектив, амбітні плани. Пасти задніх, як в тому сезоні, ми не будемо. Будемо добиратися до еліти. У нас новий автобус, новий зал, який відбудовано по європейському стандарту, з тим світом, який потрібен, з тим покриттям, яке потрібне. Задачі у тренера стоять теж амбітні. Ми зробили ті умови для гравців, які потрібні для того, щоб результат був найкращим. Я думаю, що це стимулює тих гравців, які будуть представляти кольори клубу, саме ВК Решетилівка. Тури в Решетилівці. Так, ми зал саме для цього і будували, щоб провести там. Президент професійної ліги каже, що ми можемо розраховувати на те, що тури будуть проходити і у нас на домашній арені. Ми дуже цього прагнемо. Хлопці, ті, які грають в клубі або грали той сезон, вони займались волонтерством. Ми перераховували гроші на ЗСУ. Кажемо так, можливості були для того, щоб хлопці, які були з Харківського регіону, вони жили з сім'ями своїми на нашій спортивній базі. Тобто там були родичі, близькі родичі. Ми це могли собі дозволити і розташовували хлопців саме на нашій базі. Це були хлопці теж, які зараз представляють інші клуби, там і Прометей, їх родичі були на нашій базі, тому ми відкриті для допомоги нашим українцям.